Pilică aș de ras. Света у него. Выключили во всем Днепре свет. Задолбали, да, с 4 часов до 12 ночи. Так, можно себе представить только? Чтоб он, блядь, уже выключила в гробу. Выключили свет. У вас тоже нема, да? Ну, наверное, что я за сегодня. А, ты спала? Пусик тут. Сказал, что света не будет с 4 до 12 часов вечера. Нет. Между цим, с 4, ну там якісь, от з 4 до 12, ну, определенное время не буде. Я так понял. А ви що, спали? Да. Як, на кріслі сиділи? Да. А чого ти не розкладуєш собі днем? Ну як, зачем? А пусик опять в этом? О, он на пусиком хочет. Сидить. Лежить? Нема, Коля? Подивись, ти тепер бачиш. Сидить в тумбочці. Не бачиш. Не бачиш. Двері відкриті і дві полочки. Ну це бачиш і хвата, що двері відкриті, куди піти і куди вийти. Бачу, що покупаю. Це і хвата. Пішла я. Та посиди, господи, що ти? А так буде світліше, якщо я... Конечно. Що відкривай? Як в жопі. Уже такого сонця немає. Що, сонця. Та як нема, 40 градусів сьогодні. Що відкривай? Світ багато, ще й там закрито. Така красота. Водички нема, холодний. Есть там бутылка. А она туда пьет? Нет. То Коля вымал его оттуда. Она... Сейчас холодец ваш потая. Чего? А вы будете, если сейчас трошки холодцу, то и кто? Ну, наверное, может, голубцы только. Ну, так трошки того и туда. Не, не хочу того. Ну, я поставлю, ну, поставлю. Не надо, холодец. Боже. Перекармливаюсь. Такая вкусная рыба. Красно? Красно, да. Такая вообще коруба цим стоит в холодильнику. Чтобы больше было света. Жалко Наде, как это Надя бедно на столе стоит. Там спокойно, это прямо. На столе. На стульчику спать, Надя. И что, Татьяна Васильевна кока-колу хочет. Та куди? Та шо ты? Ох ты ж, штука. Коля взяв на цей білет. На хитрилиць? Да. В п'ятому ряду. Так, все, я вам готовлю. Поставлю Толя. Толя. Толя, Боже, представляєш? Це вже не один раз. Толя. Це Толік тебе вспоминав. Ой, навірно. Холодна, але вам не взяв, бо вона з сахаром. Ясно, я чую. Вам можна кока-колу зеро. Скажіть, знайдіть, я вам купив кока-колу зеро. Так вона все одно з сахаром. Вона без сахару. Ну, вона все одно сахар подиміть. Зеро. Іра дзвонила. Іра не дзвонила? Ні. Вона ще ще буде дзвонити Наді. Може, Надя балакала, то вона дзвонила. Не знаю. Бо мені дзвонила. Мені вже видно було. Мені дзвонила. Я на репетиції був. Я вже бачила, що... А що я не балакав, знає, на репетиції був. Надь, немножко мені. Я на репетиції був та збросив. У мене одна репетиція, вторая сезон. П'ятий час з утра самого. Надя, що ти там сипиш? Голубці. Скільки? 4 штучки. Всього-навсього. А що там внутрі? Мясо куряче, ці які трошки рису і як його, підожди, кабачок. Кабачок. Кабачок 12 стульів, зараз спробуємо, м'які. Це стара капуста, так? Да? Ну, ну як, старої ж нема капусти. Господи, тобі таке. Ну що там, Семенко? Хороші. Ну, не такі, як я ділаю, коні. Ну, ну так. У мене другі немножко. Ну, нічого. Все.
Все, блядь. Нахуй цих кабачка в этих, блядь. Все в этом, блядь. Ляпнула, блядь, все. И на шорты, блядь. Боже. Постираешь. Укинь сейчас у машину. Як света нема, то постираешь. Ну так, потом. В жопу, блядь. Ось на воді делаєш, а в мене густе було. В мене б так би не бризгало. Значить, мала. У мене густе. Де воно густе? Вода вон. Сангетчик. Ну нехай буде вже. Нехай вже так буде. Ладно. Ляпнуло, блядь, і все на це. Так пизду заляпав. Только вещи чисте діл. Ти ж жратвой? Вся кофта. Пятна. Вся кофта, блядь. Шорти, блядь, і кофта. Спасибо. Колю, а де він? Коля? А як ви викликали? Уже заляпався. Все, де світла нема. Уже заляпався весь, блядь, оцю. Де? Та де? Шорти, блядь. Найдя, сам вам заляпався голубцями. Дайте тряпку. Що мені робить, що він заляпився? Хай скидає, постирає. Чим? Де постираєш? Води нема, газу нема. Ну нічого. Може тряпочку влажну дайте, хай він повитирає, поки воно висохне, бо воно ще не... Не треба. Отак оту, умиючи. Трапу. Ну то ще хто ж воно вистирається. Коля, а то як стирати його на кожну капочку миючого, отого і воно вистирається. Робіть, бо він сам не зробить. Та не треба мені то робити, погодьте. Та він зробить сам. Ну все, їжте сюди, їжте, господі. Блять. Дай тебе тряпку. Це три буха. Надя, дайте тряпку Самвелу, бо воно летить все. Щас дам. Такі красиві. Це в 14-му. 14.01.2019. Це дівчинка, по-моєму, рисувала і от це відправляла. Красиво. Сідай їсти. Зараз дасть тобі тряпочку, я сяду їсти. А гарчицю я ще дістав на цей холодець. Гарчичку на холодець, мабуть, треба взяти тряпку ночі. Ну ти заляпаєшся, не думаєш, що не заляпаєш. Надя, мені теж тряпку. Таку я вам даю зараз чистенько. Мені вже не треба йому давати, хай застилається, бо заляпає шорти. О, застилася, застилася. Ну ляпає. Ну отак от і так тіліпається, бо вода, видиш, блядь, дресня оце. А в мене густе, в тебе вон вода. Отак тіліпаєш і все летить, бачиш? Тут навіть не треба довго думати. Отак візьмеш раз, от, і воно раз потіліпалось і все. Що вода. Я ділю сметану. А я чим ділала? В мене густе виходить, не знаю. Я вам больше сварила. Ну это ж не то, что я придумаю. Ты берешь, есть, вот ты берешь голубец, а в нем все вот это, блядь, летит вот это, из капли вот это все летит. Ну потому что водянистый, да. Ну голубцы сами по себе вкусные или нет? Вкусные. Вкусные? Ну ты же мои вкусные. Ну тебе вкусные голубцы, я знаю. Тебе очень вкусные, в тебе они не водянистые. А хоть еще и красная рыба. Хватить. Що тільки не пишуть. Що тільки не пишуть. Що уїде Самвел в Київ, а Надька станеться тут. І побачимо, як вона любить мамку. Вона ж хоче возле любимки бути. І що? Ну і що? Прийдеться Надю в Київ забирати. Дійсно, так. Так не тільки, що ж Надю і маму прийдеться забирати. Як же? Це Боже, ти знаєшся. Людям, больні люди. Людям нема чим зайнятися. Конечно, поїде Самвел у Київ, а Надя останеться тут. Конечно, що останеться. Ви думали, що? Надя знає, що вона теж поїде. На Луну поїдемо всі вместе. Ага. На Луну. Так, все, Лев, то не серди.
Сережу поки не даю. Отут, сербі, сербі. А що, може я потім продам 3 квартири тут і поїдемо в Київ. Все може бути. А що ви думали? Я можу. Що мені стоїть? І чого вона сама собі глаза не капає? Ви бачили її руки? Вона може собі капати сама глаза? Слава Богу, що ложку держи. Чого їм? Чого вона сама собі не той? Чого вона сам... Це когось болить, я не можу поняти. Чи хтось вас заставляє? На що писати? Вам нема що писати. Не нравиться, не дивіться. Одійдіть, виключайте друге, щось і дивіться. Як вона буде сама капати? Ти бачила її руки? Ну, ти розумієш, що вона не спроможна. Вона не спроможна. Звісно, ні. І сама, як? От, їсти вона сама не зварить. Не зварила, да? Ні. Її не можна біля плити взагалі зараз стояти. Її не можна. Пишіть, люди добрі, пишіть, молодці. Давайте, розробляйте руки, пальчики, пишіть. Вам видніше, вам вже туди видніше, ви розумні всі, ви грамотні. Саме смішно вчора писала, саме забрав з Зіни деньги. А, ну які деньги? Забрав у Зіни деньги. Які деньги? Ну, як це можна представити? А мені інтересно, та людина це що написала, що СМВ забрав деньги. Вона взагалі-то подумала. СМВ забрав, одне, СМВ забрав деньги. СМВ дасть свої скоріше, чим забере. Деньги. Ой, блядь. Ти чув, Коля, що СМВ у Зіни деньги забрав? Які? Я знаю. Я вашу Санта-Барбару не хай. Мама, чого ти сама собі не капаєш глаза, питають люди. А як я буду капати? Я бачу ту каплю. Я бачу ту каплю. Ну от представ, Надя відкриває віко. Ось отак, держа. Я лягаю і вона... Мам, тебе це саме, на підбородки витри підбородок. І другою рукою капаю. Другий раз капля швидко падає, а одна бутилочка повна. Так довго держа глаз мені. Щоб покапати. Як я буду сама? Що я буду бачити? Що пів флакона вилить? Чи що? Надя, з приветом. Точно з приветом. Я не знаю, що вони ні говорять. Ні один глаз не бачить, ні другий там 0,1. І ви чіпляєтесь. Не знаєте як? Не дай Бог би вам попробували б, як ви капали. Ну так, ти бачиш, матрушки? Тарілку, ну, в тарілки. Тебе бачу, тарілку бачу. О, що ікра тут? Це голубець, знаю, я тут їла. То холодець, горчиця. Це я що ну, лучше трошки, насипаю, лучше трошки. Не лазю. Лучше трошки бачиш, чим, ну, да? Так, да? Да. Шкафи білі бачу. Оце, що тут наліплено. Тільки отут лучше видно, а де ти біленька, хуже. Так вона сама по собі вигоріла. Що? Вона вигоріла. Воно єлі видно, так. Да. Вона сама по собі вигоріла. А, може. На сонці, видиш, вона вигорівша така. Хороше, сонце попадало на вона, да, така вигорівша. Вигорівша. Вона... Я сохранила ще откуда, боже мой, кругом возила. І дивилась... А що тут нарисовано? На оці? Да. На оці. Ой, поворачуй, так глаз болить, зараза. Та ні, це ти задав на пів. Тут этот магніт білий цей. На той стороні. А на цій стороні чи домик, чи що? Ні, не бачу. Мальчик і дівчинка. Ні, кажи, ні, сюди не треба, ти що? Не бачу, зайчик. Не бачу. То. Мальчик і дівчинка. А, мальчик і дівчинка. Це Білоруся, мабуть, да? Кременчук. Кременчук. Рука. Да. Ну я ж бачу, я ж кожну секунду з нею, бачить вона краще. Та я знаю, що вона раніше не бачила, а зараз вона бачить. Я ж бачу, що вона, того вона раніше не бачила, а зараз вона бачить. Хай вона придивиться, хай вона придивиться, але вона бачить. Ну зараз магніт дав, не бачиш. Ага.
Дав магніт, не бачиш, що там. Все, там таблетку положила, ну, вона її положила, то я тут таблетку положила. Да. Ні, ну все ж воно время, воно со временем буде краще. Просто, щоб не було хуже, а буде краще. Хай не набагато, але буде краще. Ну, що буде, вже то буде. Вже як є. Не розводи. Алло, є. Алло. Вона не побалака, бо нема світла, нема інтернету. А що, вона не може на номер позвонити? А? Ну, набери на номер. Де ж ти? А ти знаєш, помниш її номер? Так в этом же є, в Viber. Там вызов можно назвать по телефону. А ну, сейчас. Вот это. Ой, божечка, Вайбер тут. Да, я тебе найду, господи помилуй. А подожди, я сама на осень пропущена. Ой, все, так номер, а где же номер? Нажми на ней. Нажала. Внизу номер. А, так же надо запомнить. Нажми на номер. Вызов по мобильной сети. Мобильный да. Выклик. А, вот так. Боже. Продолжи. Господи. Где? Подключилась. А, ну, свина уже вона есть у мене. Не може на телефон позвонить. Ну, отключається за мене. От нема того, отключається. Ось на, оно, Іра. Нагрузися. Отключається. Оце як нема світла, це таке. Да? Да. Все пропадає. Да. Наверно, это. Я правильно все зробила. То вона ж там. Не, отключається. Оце воно отключається, як нема світла. Тихай, ключ може там не той. Господи, бля. 4 до 11 света не буду. Ну що це за 7 часов, що чокнулись, блядь. Совсем ёбнулись. Причому, по-моєму, ви всі правильно. Смотрите, ребята, завтрак пенсионера в Украине. Каша с мясом, икра баклажанная заморская. И икра черная. Да. Вот вам пенсионерка. Холодец на завтрак едят. Да. Вот, вот так у нас пенсионеры живут в Украине. Да. Одна и вторая. Угу. Правильно? Да. Вот так. Мы не страдаем ничем. Нас всего валом.